Вибори, то есть назначення Брилькової незаконне. Чому вважаємо, що незаконне? Ну, це підтверджує порушення низки законів при прийняття рішення. По-перше, для того, щоб винести проєкт рішення на голосування, необхідно, щоб він пройшов процедуру візування. Коли ми заходили і задавали питання у відділі вже після прийняття рішення, чи проходив цей проєкт візування, то Сергій Іванович Кушнір казав, що він не пам'ятає. Потім юрвідділ сказали, що вони не підписували. Керуюча справами Окунєва Марія Іванівна теж сказала, що вона не підписувала, вона була відпустка. На даний момент я не знаю, як це зроблено, але заднім числом це все підписано, крім юридичного відділу. Юридичний відділ не підписав. Він сказав, що я не буду йти на порушення закону. І зараз відбувається доволі таки жорсткий пресінг на голову відділу Береснєва Володимира, вибачте, не пам'ятаю я по батькові, з метою підписати вже пізно, з метою вже, скажімо так, звільнити його з цієї посади. Це, значить, перше, те, що не пройшло процедуру візування. По-друге, кожен проєкт рішення, який виноситься на голосування за регламентом Ради, повинен висвітлюватися в засобах масової інформації. У нас немає районної газети, тому всі проєкти висвітлюються на сайті районної ради. Зараз до сьогоднішнього дня немає ні проєкту рішення, ні розпорядження про призначення на посаду. Тобто людина займає цю должність. Майора знімаєте. Тут уже полковники ходять. Так, тихонько, так сильно не надо. Значить, на даний момент ця людина нелегітимно займає свою посаду, тому що реально ніякого розпорядження немає. Як потім з'ясувалося, є розпорядження про початок роботи, але воно теж на сайті воно не висить, це розпорядження. І в практиці, в юридичній практиці, такого поняття, як розпорядження про початок роботи, немає. Повинно бути розпорядження про призначення на посаду. Ну, ви проти того, щоб назначати Брилькову замістителем? Ми проти того, що... І ви проти? А ми були на засіданні тоді, коли це назначали. Ми проти того, щоб ця процедура проходила в такий спосіб. Якщо чиновник такого рівня претендує на посаду, він повинен пройти конкурс. В Конституції України записано право громадян на публічну службу. Тобто у нас є люди, які мають певну освіту, мають певний досвід, відповідають вимогам кваліфікаційним і теж бажають зайняти цю посаду. Їм в конкурсі відмовляють, тому що на цю посаду тримають для певної людини і чомусь саме цю людину хочуть бачити на цій посаді. Якщо буде проведено конкурс, буде витримані всі вимоги, буде зроблено все за процедурою, ми прийдемо на... Ми прийдемо і проголосуємо, вискає кожен свою думку. Тобто зараз... суть сьогоднішнього мітингу, як можна сказати? Суть сьогоднішнього мітингу вимога призупинити дію рішення про призначення на посаді. Ми це маємо право зробити, це в межах повноважень районної ради, і дочекатися до рішення суду. Якщо суд вирішить, що рішення було прийнято незаконне, то скасувати рішення. Якщо суд вирішить, що рішення було законне, ми залишаємо собою право на апеляцію, на касацію, і ми працюємо у правовому полі і будемо виконувати рішення суду. Ну, я наскільки зрозумів, що ви вважаєте, що призначення Брилькової є, тобто вона недостойна цієї должності, так я розумію, ви вважаєте, чи ні? В якійсь мірі так, тому що є певні кваліфікаційні вимоги, людина повинна відпрацювати...
час на посаді, ну, на державній службі, і потім вже претендувати на якісь такі керуючі посади. Ну, це ж та сама Брилькова, яку Батьківщина вигнала із міської комісії збирательної. Бабенко, вони пішли всі за Бабенко. Брилькова и же с ним тут, они все пошли за рідне місце. Сейчас рідне місце, фактически они должны лезть под какую-то партию, они легли под ОПО-блок, потому что фирма Кросс, нету ни одного тендера, она работает без тендеров по городу Кривому Рогу, по застройству. Вот, куда, какие деньги там крутятся, никому не известно. Вот. И тогда, когда она пошла за Вилкула, когда были выборы городского головы. Батьківщина, то есть пришли против всего устава, против законов, против наших моральных норм. В связи на политсовете партии они были исключены полностью. И как она как таковая, как она позиционирует себя от Батьківщини, ну это наш позор. Как журналист. Вот все, задайте патриотам вопрос, почему в незаконном голосовании патриоты собирали бюллетени и передали в считальную комиссию, когда держали в руках, когда могли приостановить. Это все помню. Патриоты собрали бюллетени, вот допустим человек, он отказался. Вы про какие голосования? Про Брилькову? Да, да. Вот я был и все. Была считальная комиссия, было все. Было незаконное голосование. Человек выступил и отказался от бюллетеня. Но кто собирал бюллетени, были патриоты. Они собрали бюллетени в незаконном голосовании, отнесли их в считальную комиссию, хотя могли, держали их в руках. Вот и все. Про каких патриотов говорите? Ну, про каких? Ну, свобода, все, сила людей и тому подобное. Они же держали. То есть они поддержали Брилькову? Нет, они больше, не поддержали. Они вообще не голосовали? Не, не голосовали. Но в бюллетене, где после голосования, то есть они передали в считальную комиссию. Именно патриоты, понимаете, не? О чем я говорю? То есть здесь незаконное голосование, вы делаете преступное действие, я против этого, но я на это влияю, но я на это не повлиял. Понятно, нет? Прокомментируйте. Прокомментируйте, я говорю. Они проголосовали, вы выступили, я ж был. Вы выступили, отказались от бюллетеня, правильно? Призвали всех не голосовать. После вашего выступления объявили, что нужно голосовать, правильно? То есть проголосовали, бюллетени кто собирал? В комиссии сидели вы по сбору, Пикуль и Пивень, правильно? Незаконное голосование проголосовали, вы встали, собрали эти незаконные голосования бюллетени, передали в считальную комиссию. Все? Хотя я задал вопрос тогда еще здесь. Ребят, вы взяли бюллетени, а зачем вы их отнесли? Вы могли не отдавать. Вот патриоты, мы же выбрали вас как депутатов. Все. Вы ждали завершить преступное действие. Понимаете, о чем я говорю? Преступное действие. Ну, так вы прокомментируйте, что это значит. Я прокомментирую. Значит, во время голосования 29 апреля была избрана счетная комиссия, была избрана... В обязанности секретариата входит в собрание бюллетеней и передача его в комиссию. Значит, согласно регламенту, секретариат выполняет свои обязанности. Он собирает бюллетени и относит. Правильно. Если секретариат не выполняет свои обязанности, то это можно принять как нарушение... В незаконном голосовании, я подчеркиваю, незаконном. Вы не обязаны были этого выполнять и передавать. Вот если вы не передали, и мы в зале сидели, этого бы не было. Если бы не передали, нас бы обвинили по расшифрованию действий Рады. И нас бы могли арестовать. Ну, арестовать нет. Арестовать нет. Вот правильно вы понимаете, в чем фишка? Идет незаконное голосование. Люди имеют бюллетени. Они могли вот обратиться в зал. И мы там сидели и сказали, все, мы туда их не понесем. Вы тоже депутат? Нет, я не депутат, я активист. И все. Но я пришел. Зовут? Анатолий Третьяк, вызвольный РУ. И все. Понимаете? То есть, а сами, получается, люди те, что против, собрали эти незаконные бюллетени, отнесли в считальную комиссию, мы имеем это движение. Значит, это что? Значит, не вопрос. Сейчас понимаете? Вопрос вот стоит... этот факт возмутительный. Вот почему я пришел сюда посмотреть. То есть, ну до конца, потому что, то есть, если мы выбираем людей, которые движут, почему... К
когда в любом движении, когда то, что касается города, людей, значит, люди, когда они простые, такие, как я, то есть они выходят на улицы, штурмуют, и они не думают, то есть ну, куча патриотов в тюрьмах сидит. А когда мы избираем депутатов, они боятся эти бюллетени взять и просто придержать. Не законом голосования, я подчеркиваю, я уверен, и речь была красивая. В незаконном. Они это поддерживают, несут, а потом пишут просто заявление. Это что происходит, ребята? Вот и все, это чтобы вы понимали. Вот вам чисто вы передергиваете немножко. Что я передергиваю? Давайте, вот, говорите, что я передергиваю. Я сейчас не намерен спорить по этому нет, вопросу. Нет, я не хочу спорить. Но мы выслушали обе стороны, хорошо. Да. Просто, у нас сейчас ситуация... Где хорошо, я был, и где хорошо. Я у нас сейчас вопрос это о том, чтобы призупинить дию рішення. Нехай. Нехай будет. Давайте призупинимо дію рішення и сделаем, как вы говорите, сделаем все по закону, все правильно. Про какие эти сучки речь идет? Спочатку були за один фронт, за батьківщини, потім на виборах місцевих вони обрані членом ДВК від батьківщини по квоті. Але ж ми бачили, що відбувалося на виборах. Ті люди, які за батьківщину, вони почали підтримувати Вілкула, приводячи його до допомоги, до перемоги. Саме тому до них немає поваги взагалі. Це зрадники, це люди, які перебіжчиками називають. Тема про... Проект рішення про призупинення на громади, Кулі Віталій, Добринське об'єднання «Свобода», депутат Сибірської районної місті Кривоморської ради. Ми сьогодні тут зібралися за дуже важкою причиною, тому що десь півтора чи два місяці тому відбулася сесія Сибірської районної ради, де депутати «Опоблоку» разом із деякими представниками від блоку Петра Порошенка і «Батьківщини» колишньої, яка там називається чомусь «За рідне місто», вони вирішили, що вони можуть в районній раді робити те, що їм заманеться, і ухвалювати будь-які рішення, які їм потрібно буде ухвалити. Власне, два місяці назад так і відбулося, на чергу денну було внесене питання про призначення заступником голови районної ради Брилькової Ірини, дуже добре відомий персонаж в Кривому Розі. Хто не знає, рекомендую все ж таки ще дізнатися, тому що якось ну, події відбуваються в місті, а якщо ви не знаєте, хто це, що це, то дуже дивно. Рано чи пізно потрібно цим цікавитися. От. І ми зібралися, тому що рішення було ухвалене, рішення було ухвалене з порушеннями законодавства України, ми з цим не згодні. А фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Тернівській районній раді не брала участь у цьому голосуванні, так само як і інші свідомі депутати районної ради. От, але все одно рішення було ухвалене, і тому, власне, Ірина Брилькова і волею голови районної ради приступила до виконання своїх посадових обов'язків. От, в принципі, що вона робить в районній раді, невідомо. На сайті районної ради досі не написані її посадові обов'язки. Ну, а премія, звичайно, винагорода за свою роботу вже знайшла героїню. Депутати районної ради теж на тій же самій сесії постаралися, щоб і голова районної ради, і всі заступники були винагороджені за свою роботу коштами громади. Голова районної ради у нас, здається, в цьому рішенні отримує ще 180% премії, а заступники 150. Люди працюють. От, ще пам'ятаю, коли в нас було сесійне засідання, нам заступник голови районної ради сказав, що от треба на сесії підняти питання про призначення ще одного заступника голови районної ради, тому що голова районної ради Віталій Солод не справляється із своїми обов'язками. Ну, прекрасно ви розумієте, якщо ви на своїй роботі згадаєте таку фразу, що начальник, я не справляюсь, то вас, звичайно, з роботою виправлять. Ну, а тут призначать ще одного заступника і призначать йому премії за рахунок коштів територіальної громади. Ми не можемо миритися з цією ситуацією, тому ми тут, тому ми закликаємо, щоб мешканці району, не тільки району,
підтримали нашу акцію, тому що якщо ми далі будемо мовчати, то районні раді і далі ці шулера продовжуватимуть робити свою роботу. Якщо громада мовчить, їй потрібно тобі і мати. Якщо громада не хоче, то, власне, не за те люди гинули на Майдані під час Революції Гідності, щоб ми зараз сиділи і мовчали. І ще я вважаю, що в цій ситуації особливу увагу нашій громаді потрібно привернути саме до тих людей, які потрапивши в районну раду по спискам однієї політичної сили, раптом чомусь почали голосувати разом із партією регіонів. Ганьба, тому що це просто неприпустимо. Люди їм довірили, потрапили в районну раду по спискам інших партій, а зараз голосують разом із регіоналами. Тому з цією ситуацією теж не потрібно миритися, потрібно це постійно говорити. І, власне, закликаю нашу громаду звертати увагу на те, що роблять ваші депутати, яких ви обирали. Тому, будь ласка, приходьте на наші сесії. Кожна остання п'ятниця місяця відбувається сесійне засідання. Вхід вільний, при собі мати потрібно паспорт. Приходьте, дивіться, як голосують ваші обранці і робіть висновки, тому що тільки громада має право вирішувати і буде вирішувати, як нам далі з вами розвиватися. Дякую. Должность, правильно называется, заступник голови Брилькової. Заступник голови районної в місті Ради, Ірина Брилькова. З питань діяльності виконавчих органів влади. І що вона должна делать на этом должности? Хороше питання. Я раз її бачив на засіданні міського штабу із підготовки до зими. Скажи про це, Саня. Я постив вже саме, я не буду спокійно. А я вже це сказав. Сказав про те, що обов'язки там невідомі, які, що вона виконує. Парковкою займається. А, парковкою займається в районі. У нас в районі так багато парковок, що треба тільки людина, щоб... А скільки у вас парковок? Мені здається, жодного немає. Це сарказм. Там просто вирізали просто кудись текст і вставили. Там його не редагували. Там Ліберда написано. Ясно. Хочеш бути шовковим? Не підтримуйте Брилькову! Кто такая-то реакция есть? Вот вы обращайтесь, реакция. Пока жодной реакции немає. Піднялися журналісти до Сергія Івановича Кучнера. Він запросив до себе організатора акції, яка я буду тільки з ним. А хто організатор? Гусаченко Геннадій, він пішов зараз наверх. Заходьте. Ну там беседа по этому же вопросу. Да, беседу, ну, так давайте мы послушаем все тоже. Просто тоже они тут просто областная пресса еще. А где тут? Имеете право знать. Алло, здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Без камеры не ходит, да? Так. Пресса. А? Только с камерой. Думаешь, пресса. Поэтому Геннадий Викторович, да, ну. Понятно. Ми побільше люди там. А я дозволяв їм з камерами зайти. Савченко, да, а їм ні. Та ви маєте право, вас же не пускали тепер. Юстиція? Ви ж вважали журналістські діяльності. Ізвиняюсь, ви хочете сказати, що ви проти, да? Ну давайте візьмемо 102 і виясним. Геннадій Вікторович, я вам об'яснив, куди я йду. Можете поїхати зі мною подивитися, там захід 12 часов, мені треба туди ще доїхати. Ну, що там десь? А по мітингу ви що-то можете прокоментувати? Я все Геннадій Вікторович сказав, Савченко записав. А можна третє сказати? Подвозить. Ну, коротко, в двох словах, що по мітингу ваше відношення до цього мероприятия, яке на вулиці зараз происходит? Громадяни України мають право. Ви як-то будете реагувати на це? Ми з Геннадієм Вікторовичем, він організатор. Ми внесемо порядок денний. Від нього надійшов лист. Питання таке. Ми внесемо порядок денний на сесію, тільки не в різному, а у нас спільні комісії у нас зараз. Ми розглянемо це питання. Щоб внести порядок денний сесії. У нас все. А суд, як відбудеться, так як... О 14 годині у нас розгляд. Будь ласка, на другому поверсі в залі засідання. Тобто ви прийшли згоди, так, якісь? Ні, ну ми зараз збираємося на засідання Верховної комісії, обсудимо там все питання. Ні, ми не повинні голосувати за те, щоб мусити чи не мусити. По-перше, з Геннадієм Вікторовичем у нас завжди, ну, багато. Ми до згоди приходимо назад. Я... Так. З Геннадієм Вікторовичем ми завжди приходимо до згоди. В 14 годин ми зустрічаємося на другому поверсі в залі засідання, де пройде засідання спільних комісій.
там будем розмовляти. Буде всі, і опять же, питання буде у вас, що ми вносимо, просимо не слива, ну я так денний, не різ, а як кінь. Вносите, будемо вагати. Чи не сесію?